Привіт, продовжуємо грати дослідників небес. І тут бачимо, що Бідов нормально так побігав. Бачимо, що тут ще сталося, якесь завдання. Пробачте всі. Нас тільки ще не покликали, що сталося? Ще одне клясове колишатко було страчене. Що? Тільки не це. Звідки? Звідки? Що таке? Ви не хочете про це говорити? Зачекайте. Воно так вірно. На цей раз з Туманного озера. Чого? Але як? Як воно звідти зникло? Тільки ми знали про це місце. Як воно сталося? Цього не може бути. Це ж Шангільді, про кого ви говорили, так? Чого? Я цього не згадую. Ей! Не на нас тоді говори. Побачте, що я вас договорю. Ніхто з нас не міг розсекретити це місце. Воно б ніколи так не сталося. Пробачте мене, будь ласка. Ну не дивно, що ти дійшов такого виставку. Це жахлива річ. Сталося одразу ж після експедиції. Зачекайте, я не зрозумів. Це була часова площадка за Туманного озера? Я про це не знав. Я не почув про вашу останню експедицію. Я пам'ятаю, ви ж сказали, що ваша експедиція була провалом. Пробачте, пане великий Таскнувар. Ми пообіцяли, тож ми навіть тобі не змогли повідомити. Одна єдина особа пробралася в Туманне озеро. Перемогло Юксі і забрало часову клещатку. Ну тут такі озерників якимись слабаками зробили, бо це реально озерівні, щоб розуміли. Юксі? А з Юксі все нормально? Так, з Юксі все гаразд. Його захищає загін Магнезона. Тож не треба схвилюватися. Фух. Слава Богу. Але ще дещо. Як повідомляє потерпілий, нас повідомили про вторженців. О, давайте, кажіть, хто це? От його постер на бюлетені на розшивку вику. Цього покемона назвати Гровіль. О, а він доволі наглий. Гровіль? Так от, хто їх краде? Нам тільки прийшла розшукова вийлист. Елегін на показань Юксі. От чому так багато пеліперів було? По офіцера Магнезон, звісно ж, не хотів погіршувати речі. І тому за Гровіля, за голову виставили велику ціну. Ми пообіцяли, що ми ніколи не розповімо про секрет Туманного озера. Але як це сталося? Ми не розкрили секрет, але мені соромно перед Юксі. Зачекай, і мені теж. Я не можу собі це пробачити. Майстер Гільді. Майстер Гільді. До речі, дивися по цьому, але він землетрусне осамоволодіє. Усі, ми спіймаємо Гровіля. Ми спіймаємо цього крадія. Клянуся іменем Гільдії Віглітафа. Ця тут з твоєї подачі. Так! Ну, добре. Ми маємо спіймати Гровіля. Зробіть усе можливе для того, щоб притягнути Гровіля до відповідальності. Навіть і не говори. Ай, ми не можемо дозволити, щоб ще більше часових клещаток було вкрадено. Давайте постараємося, подобаємо Віглітов. Я вірю, що я думаю, що я зрозумів ситуацію. Я буду разом з вами розшукувати Гровіля.
Дуже вам дякую, велике Деск Нуар. Красно, що на нашому боті сам Деск, великий Деск Нуар. Гагов, це честь для нас. Ні-ні, це честь для мене. Ну, як говоримо ми з майстром гільдії, ми пропонуємо розробити стратегію для того, щоб розшукати Гровіля. Прямо зараз. Продовжити пошуки. Так. Так, давайте у Ксату розкриємо коробочки. Блін, нафіга. А чому ми не можемо їх розкрити самостійно? А от у нас ломбард. Здамо речі в ломбард. До речі, всі нагороди в вигляді предметів здаються в ломбард по сюжету. Так, просто а от же ж тут, хоча він тут гуляє, поки ой, але не довіряйте, бо він вас обманює. От Дескнору довіряти не можна. Я просто грав цю гру, я пам'ятаю. І так, перше ми маємо. Гровіль має, по-перше, як я зрозумів, Гровіль має з'явитися там, де є часові клещатки, але де часові клещатки, це питання, на яке ми не маємо відповіді. І тому ми звернулися до Деск Нуара за ідеями. Разом ми виявили декілька локацій, де можуть бути знайдені часові клещатки. Ми попросимо всіх розбитися на групи і відвідати ці потенційні місця. Перша група – Лаудери та Корфіш. Ви відправитеся в Східний ліс. Там на сході, звісно ж, є великий ліс. Зрозумів. Біда, Фудак, Трио та Санфлора підуть у кристалічну печеру. А ви двоє в північна пустеля, вірно. Відкрити свою мапу. О, четверта стіна, як я це люблю. Коли посяжаю, то позгадую, чого не персонажі і дають підсказку. Що натискати, наприклад. Бачите цю місцевість, яка покрита туманом? Але бачите суху місцевість тут? Кажуть, що тут є пустеля. У нас є підозра, що тут заховане часове клещатку. Тому я вас туди відправляю. Зрозумів. А я? А Діглет залишиться в гільдії. Ми не можемо залишити гільдію порожньою. Ми з Кроганком теж залишимося. Наша робота в гільдії також є важливою. Давайте постараємося її виконати добре. Добре. То тоді давайте знайдемо часові клещатки. Північна пустеля не лише глибока, а широка. Там ще дуже багато піщаних бур. Будь ласка,
Будь ласка, будьте обережні. Ну що, пропонується все ж таки туди відправитися? Здається, у нас буде два бої за Гровілем. Прямо тут знаходиться північна пустеля. Якщо для себе викладачка дійсно тут, Гровіль має тут з'явитися. Давай постараємося знайти його першим. Так, з цими покемонами я маю справитися. Нафіга? Ні, я маю на увазі, що ти його атакував. Він сильний покемон, чорт забирай. А, ну так, він же частково сталевий тип. Дивно, що Верона... Блін. Тільки на це, будь ласка. А от Ріо... Блін. Да, так, ця атака є бойовою, походу. А не темною, як я думав. Але не відбігу... Так, а з цими покемонами я маю справитися. Бо вони піщані. О, у нас 20 рівень, і нова атака. О, прекрасно, магічні листя. Але всього на всього 8 піпішек. Це мало. Блін. Та не треба тобі цю атаку використовувати. А хоча ні. Так. Да, що как не дуже серйозні атаки, чисто кажучи. Так, зайшли в топек, зате взяли гроші. І за... А, ні, сам чого за нами не пішов. Блін. Його не можна тільки поблизу використовувати. Нормально ми так левелапимося, вже 21 рівень вивело. Блін, от як на зло. Останній момент знайшли. Та нафіга ти це робиш, блін? Якби ти його просто залишив спати, то він би нас не помітив. Ну, на щастя, воно... Ми відновлюємося. І
І лише на одному рівні. Піщані бури. Блін, стільки покемонів в одному місці, це погано. До речі, кому цікаво, Карніван — це не еволюція Какні, а еволюція Какні, блін, забув його ім'я, як таке опудало виглядає з шапкою. Тут, здається, можна, типу, цією фігнею отруїтися. Ліпсована їжа називається. О, класно, пощастило. Пощастило. І знову пішені бури, як на зло. Блін, дуже сильно люто ненавиджу, це, блін, шахрайство, блін. От просто, блін, граєш і твій гральний пристрій все робить для того, щоб ти програв, блін. Кровелям буде, походу, складно. Я ненавиджу цю атаку, вона просто бісить. Тут ця анімація і використання. Ти леволапишся. Бляха-муха. О, Райхорн хоче до нас додатися. Супер. Пропоную Райхорна відправити додому. Щоб його не загубити. Thank you.
Люблю звуки відновлення. Ми прийшли. Забочі піски. О, це найглибша частина цієї печери. Одразу розгадується комікс Узумаки. Обережно та забучі піски. І нас може затягнути. Вони виглядають як водород. Проте, якщо ми підійдемо близько, то це небезпечно. Але я не бачу тут взагалі лісових площадок. Можливо, тут нічого немає. Що таке? Це відчуття. Прямо як в Туманному озері. Я знаю це місце. Можливо, я тільки чув про нього. Але схоже, я тут вже був. Я не можу сказати як, але я знаю це місце. Ей, зачекай. Що таке? Ти знову поринаєш думки? Тут немає нічого, як погано. Давай підемо додому. Що реально? Ну, добре. Що? Тож ті прийшли і нічого не знайшли? Це розчаровує. От що сталося. Егов. Ми пішли в східний ліс, прямо як нам і сказали, але там нічого не було, крім лісу. І у кристалічній печері було ціла купа кристалів. Дуже красива печера, я вам скажу. Вона така була красива, тож я хотів забрав собі кристальчик. Ай, де ти це забув? Я ж був з тобою, коли ти це встиг гляд, бідав. Наше завдання було знайти чи собі колищатку. Ми всі провалилися. Але ти ще й взяв сувенір, який взагалі ніяк не був пов'язаний з місією. Ти хоч знаєш, хто ти? Ой, вибачте, будь ласка, я хотів просто маленький. Так, доскнула, пане доскнула, пробачте мене, будь ласка. А, це нічого страшного. О Боже, ні. Ви не маєте звинувачувати себе. Добре, а погано, що можна за день тільки на підземелля відвідати. Ми. І як ми з Дасктуаром розробили нову стратегію. Поки ми розробляли стратегію, ми просимо вас пошукати часові площадки до роботи. Зачекайте. Вчора ви там були? Так, правильно. Ми подумали, що там. А ми може там. Що таке? Що, хочеш повернутися, але ж ми там були і ми нічого не знайшли. Що? Хочеш. Добре, має бути правда. Окей. Раз так, повертаємося. А, це нова локація. Так? Давайте повернемося туди. Це нова локація, як бачите. Ну, давай, ми повернулися, але тут нічого немає. Просто та забочі піски довкола. І дірка. Може тут ще щось є? Які воно секрети ховає? Почекайте. Може в забутих пісках все справа? Ми маємо туди йти. Що таке? Де ми маємо пошукати? Що? Що ти хочеш піти в забуті піски? Ти в натурі? Хочеш туди стрибнути? Добре, я тобі довіряю.
Я вірю в тебе і на цей раз. Я знаю, ти мені допоміг зі сміливістю. Я з тих пір не змінився. Давай стрибаємо. Раз, два, три. Ой, моя спина. Де ми? Це печера? Ми впали зверху. А, ти мав рацію. Ти мав рацію. Тут є прохід в зубочих пісках. Ми маємо піти. Так, це ж просто ефект. Ну да, нас би попередило. А не занадто атака сильна. О, нормальненька так, 142 урону. Ого, урон. Від чого ж він залежить? Не мене ось, коли атака нейтральна. От Апопітар, він цей, він частково земляний тип, і тому проти нього наші атаки ефективні. А от проти Сенса, що чомусь атака вдвічі менша майже. А це може бути проблема відправа частково драконячий тип. От ця атака була ефективна, тому що також Попітар, він є частково темним покемоном. А бойовий атаки. Блін. Слово ці срані пастки. Так, добре, не страшно, нам ця річ нахрен не потрібна. От баблосики потрібні. Це достатньо, молодець. У Нінкади мало здоров'я, але як бачите, експеріенсу Нінкада дає багато. Ніфіга собі, типу, левела пошлю. Не цікаво, що спочатку покемон прокидається і тільки потім його вбивають. Я б його сам добив, чесно. Так, да, на жаль, ми не можемо розсіяти погану погоду. Добре, що є самолікувалка під назвою Сентезис.
Да, якщо у нас було відчуття, а по канону відчуття, думка завжди правдива. Перша думка завжди правдива. Ми так швидко. А. Це захисний пункт. Да, хочемо. Ще така мелодія арабська. Люблю арабський стиль музики, чесно кажучи. Він такий магічний. Ура, ми подивилися, що це у нас, блін, якийсь природний подарунок, не зрозуміло. Так, синтезуємося. Я так розумію, а мів-синтезис повністю лікує. Так, тут написано, що це залежно від погоди. Я так зрозумів, тут теж 10 поверхів буде типу. Так, тут є такі, як бачите, підземелля, в яких два рівні. І між ними є. Як таке я б сказав. Зберігальний пункт. До речі, цікаво, що у нас якраз таки більше піпішки, більше хпшки, ніж у Ріолу. Хоча ми левелапимо повільніше. Скарупі. Отруйного типу, отруйний тип ефективний проти бойового. Тут подвійний, і сталевий тип і темний. А, ми ж можемо не збирати. Давай їх з'їмо. Так, шипів трохи зберемо. Вони трохи ефективніші, ніж камені. Так, і тут типу хімки, коли ти їх з'їдаєш, то вони від них кожура в тебе залишається. Ура. А в чому прикол?
Ой, якраз наступні у нас буде цей прохід на наступний рівень, ура. О, одразу ж цей тиранітар. Але чомусь наша атака була проти нього неефективною. Ну, проти неї точніше. Нафига. Чи так мало? Він же піщаного типу. Він що так багато він втратив ХП. Цей гіпопотамчик хоче милий, але він дуже сильний якийсь. Та ще стільки експеріенсу дає. Занадто багато. Зате ми піднялися на 24 рівень, супер. Давайте розберемося з ним. Він мало у нього хпшки, навіть менше, ніж у цього. Він каде, чи мені так здається. Ну, принаймні, не набагато більше. Муха, как объясни мне? Вау, 25-й рівень, класс. О, прекрасно. Одразу ж на 8 рівень.
Було так, що воно кілька. Так. Good. Ну і воно вже беремо ці монети і навіть більше, ніж нагорода наша. Та як ти промахуватися можеш? Білочі, але неприємно. Так, я так розумію, що 10-й поверх має бути останнім. Прикольна карма одразу ж. Його постигло. Залишив нас на пол. Дісталися сюди. Це фантастично, я не очікував це тут побачити. Таке велике підземне озеро. Дивись, тут ще світиться, це світло, я його бачу, це ж воно. Прямо як на Туманному озері, значить, що тут має бути лісова площадка. Ми маємо підійти ближче. Я на вас питаю, зачекайте, що, хто ви такі? А хто це сказав? Чому ви сюди прийшли? Чому? Ми просто шукали часову площадку. Ідіть нахрен. Якщо ви не залишите його, то я вас зупиню. О, місік. Хто ви? Я Меспред. Це підземне озеро. А я захищаю часову площадку. Захищаєте часову площадку? Я не можу вам дати його. Поспокоїтеся. Для нам що, міська і що лєбитися? Міська мене не хоч так. Блін. Все. Перемогла Месприта без втрат.
але не можу вам його віддати. Будь ласка, вислухай нас. Ми не прийшли сюди його вкрасти. Та не брешіть мені, Юксі мені по телепатії розповів, що відбулося. Я знаю, що лісове клещатко з Туманного озера було вкрадене. Чого? Ти чув про це від Юксі? Це ваш горок справа? Ні, не наших. Тоді хто це випив? Це, мабуть, був я. Хто ти такий? Гровіль? Це Гровіль. Пробачте мене, будь ласка, але я його заберу. Який він чоловік? І мама. Іди на... Відходь. Я відмовляюся. Я не дам тобі забрати часове клещатку. У мене тоді немає виходу. Так, я не поняв, що за хрень? Якийсь меспри тут слабак, чесно. Ви, якщо знаєте лор покемонів, то розумієте, наскільки озерники є важливими шишками. Ти програв свій бій. І ти поранений. Тож навіть не намагайся встати. Ти не пройдеш. Ми не дамо тобі забрати часове клещатку. Ну гаразд, пробачте. Він такий швидкий? Пробачте мене, я не хочу з вами сваритися. Але я забираю часове клещатку. Ще й плавати вміє. Часове клещатку, цей крадій. Його забирають. Пробачте мене. Юксі, походу, Юксі не про вас говорив. Це був цей покемон. Пробачте, що я вам не повірив. О, ні, це от халепа нам треба... От, дідько, нам треба забратися звідси. Але чому? Мамочки, що це за хрінь? Щось сірим стає. Що за фігня? Це трапилося через те, що крадій викрав часове клещатку. Тож час цій місцевості зупиняється. Чого? Якщо ми не поспішимо, то ми застигнемо у часі. Тікаємо. Жесть. Це хана. А на цьому зовсім дякую, гарного дня, до побачення.